Параграф 8. Правопорушення та його види. Яка поведінка є правомірною? Кожного дня, коли ви йдете до школи, перебуваєте на заняттях або граєте зі своїми друзями, ви вчиняєте певні дії. Залежно від їхніх правових наслідків та суспільної користі, їх розрізняють на правомірну поведінку та правопорушення. Наприклад, коли ви вчасно прийшли на навчання чи перейшли дорогу з дотриманням правил дорожнього руху, мова йде про правомірну поведінку. Правомірна поведінка це поведінка, яка відповідає приписам правових норм і охороняється державою. Як же ми можемо визначити, що наші дії є правомірними? Для цього нам необхідно знати її ознаки. Ознаками правомірної поведінки є. Відповідність праву, правомірна поведінка здійснюється на основі норм і принципів права. Соціальна корисність, правомірна поведінка схвально суспільством суспільствами державою, а також відповідає їхнім інтересам, крім того, не порушує прав інших людей. Добровільність і вольовий характер своїх дій, передбачувальність. Людина свідомо поводиться правомірно через особисті переконання, а також розуміння вигод правомірної поведінки. Соціальна активність має на меті самостійність з громадянської позиції людини, усвідомлення не соціальних наслідків своїх вчинків, узгодження власних інтересів з інтересами суспільства. Гарантується, охороняється державою. Держава заохочує здійснення правомірної поведінки. Якщо якісь особи порушують установлені суспільні норми, то до них застосовують примус. Суспільна активність людина здійснює її з метою покращення суспільного життя, правовідносини, правопорушення, юридична відповідальність, розглядаючи ознаки правомірної поведінки, необхідно зазначити, що всі люди різні. А тому в кожного з нас є власні причини, чому ми ведемо себе правомірно в тій чи іншій ситуації. Хтось хоче свідомо допомагати суспільству і тому дотримується встановлених правових норм, а деякі люди це роблять тільки через те, що бояться настання покарання за їх недотримання. Враховуючи ці обставини, правомірну поведінку поділяють на добровільну та вимушену. Добровільна правомірна поведінка базується на внутрішніх позитивно-правових переконаннях людини. Наприклад, Іван пішов на вибори, бо вважає, що від його голосу залежить майбутнє держави і він зможе змінити життя на краще. Вимушена правомірна поведінка характеризується як вибір варіанта поведінки, який формально відповідає приписам правових норм. Але розходиться з внутрішнім переконанням і звичками суб'єкта. Наприклад, Микола сплатив податки, бо боявся, що його можуть притягнути до відповідальності, якщо він цього не зробить. Залежно від мотивів і ступеня активності добровільну, правомірну поведінку поділяють на соціально активну і звичну, а вимушену на конформістську і маргінальну. Соціальна активна полягає у добровільності здійснення правових норм, переконаності в їх необхідності і справедливості, грунтовному знанні права, всебічній участі у правовій діяльності. Звична характеризується тим, що необхідність її здійснення стала притаманною властивістю і звичкою людини та навіть може не усвідомлюватися нею в усіх її аспектах. Конформістська поведінка, пасивне пристосовницьке ставлення до правового середовища, яке здійснюється за принципом робити так, як роблять інші. Маргінальна поведінка базується на мотивах страху перед юридичною відповідальністю, такий стан людини, який характеризується готовністю. До протиправних дій у випадку послаблення нагляду за його поведінкою. Слід підкреслити, що правомірна поведінка не перестає бути правомірною незалежно від тих мотивів, які спонукають людей її дотримуватися. Насамперед, правомірна поведінка у всіх її видах є запорукою стабільності і суспільного спокою. Саме в цьому і полягає її головна соціальна цінність.